Юридичні спеціальності цьогоріч у топі найпопулярніших серед абітурієнтів Ужгородського національного університету. У приймальній комісії майбутні правники якраз подають документи. На юридичне направо. Вся сім'я по батьковій лінії в поліції працювала. Я теж хочу продовжити родинну справу. Спеціальні справи. Заповнюю заяву на зарахування. Це мріяна професія. Я завжди мріяла бути нотаріусом, як моя мама, яка сидить поруч зі мною і також заповнює бланки. Спеціальні справи, я про неї завжди мріяла, тому зараз саме її і обрала. Охочих вступити на юридичний факультет дуже багато, кажуть у приймальній комісії. Зареєстровано 850 заяв, проте обмежені ліцензійним обсягом. Наша спеціальність – право, міжнародне право, правоохоронна діяльність зараз набирає шалених обертів, і ми приймаємо з радістю нових студентів, які будуть, в принципі, працювати в сфері юриспруденції. І це наше нове покоління. В нашій державі потрібні юристи, захищати свої права і виборювати свою справедливість. На другому місці за популярністю вже другий рік поспіль – психологія. Майже 700 осіб виявили бажання її здобувати. Більше половини усіх заяв на весь факультет суспільних наук – саме на цю спеціальність. Варто додати, не тільки на рівні УЖНУ, це загальноукраїнська тенденція. Війна, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Маємо вже майже другий рік такої… І кожна людина хоче бути, напевно, помогти чим може. І от багато людей бачать себе психологами, адже ми знаємо, що після війни в нас буде потреба у великій кількості проведення роботи з реабілітації, з воїнами, з їхніми сім'ями і так далі. Тобто і загалом стресова ситуація. Спеціалісти-психологи будуть дуже затребовані після завершення війни у процесі як реінтеграції різних територій, тимчасово окупованих і так далі. Традиційно у рейтингу найпопулярніших професій – медичні спеціальності. Незважаючи на пороговий бал, встановлений цьогоріч на рівні 150, майже 600 заяв подали абітурієнти. Популярна, багато хто хоче йти на медичний, але, на жаль, немає достатню кількість балів. Тому, як є вже. А в нас є три спеціальності – в нас є фармація, медсестринство, а також медицина. Набрали на всі вже? Так, вже майже на всі. Ну, ще приходять в другу хвилю, зараз буде зарахування, але це вже основна маса людей вже набрата. Минулого року було набагато більше вступників, бо не було порогового балу, а зараз людей менше, але роботи менше не стало. За кількістю поданих заяв у топі ще кілька спеціальностей, актуальних на сьогодні. Якщо говорити про філологію, то подано близько 750 заяв, з них 405 заяв на філологію англійську. Також популярністю користуються це IT-спеціальності, вони в нас на різних факультетах. Так, це близько біля 1700 заяв подано на ці всі IT-спеціальності. Вступна кампанія на бакалаврат УЖНУ на завершальній стадії. Відбулося зарахування бюджетників, наразі активна фаза зарахування на контракт. До 18 серпня, вбачаюся, повинні зробити переведення на вакантні місця тих вступників, які користуються спеціальними умовами вступу. Якщо говорити в загальному по кількості заяв, то цьогоріч до нас надійшло близько 12,5 тисяч заяв. Це так приблизно, як і минулі роки. Така ж сама статистика. Якщо говорити про зарахованих за кошти держбюджету, то це ми зарахували 853 особи. І якщо вже говорити станом на сьогодні, скільки зараховано на контракт, то це біля 1100 осіб. Особливості вступної кампанії 2023 здебільшого пов'язані зі спеціальними умовами вступу. Саме більше було вступників. Це з території, де ведуться бойові дії. Близько 350 вступників таких. Ну, це і там, де ведуться активні бойові дії, тимчасово окуповані території, можливі бойові дії. Таких вступників, які в нас оформляли, і не тільки в нас, а й в інших вузах, таких вступників у нас було біля 320. Відрадно відмітити, що більшість з них вже отримали державне замовлення, чи за квотою 2, чи на загальних засадах. Також багато цьогоріч вступників, які це діти учасників бойових дій, близько 210. Осіб. З них також частина вже отримала державне замовлення, і хто не отримав державне замовлення, ми зараз якраз в процесі готуємо переведення на вакантні державні місця. Є в нас такі вступники, на жаль,
які є діти загиблих учасників бойових дій, вони переводяться на вакантні місця без різниці балів, з будь-якої спеціальності можна брати вакантне місце, такі дітки будуть переведені до 18 числа, таких у нас, не пам'ятаю, четверо або п'ятеро. Крім того, вперше цьогоріч весь процес вступу проходить онлайн. Вступники можуть повністю здійснювати все онлайн за своїми комп'ютерами, не тільки подавати заяви, а й підтверджувати місце навчання. Тобто це перший раз таке було зроблено для зручності, тобто вони або вдома, щоб підтвердити місце навчання, або накладали електронний підпис, або заскановували підписану ними заяву, тобто при їх бажанні це все робилося. Ну і потім виконати умови вступу, тобто треба було донести копії відповідних документів, які вимагаються для зарахування. Ну, це така якби новинка. Від 28,5 тисяч до 45 тисяч гривень. Така вартість навчання на бакалавраті за рік встановлена в УЖНУ на 2023-2024 навчальний рік. Мова про 228 спеціальностей на 18 факультетах вишу. Найбільше платитимуть медики. Вступ на магістратуру наразі ще триває. Подати заяву можна до 21 серпня.